В Одесі були проведені комплексні заходи щодо протиповітряної оборони в рамках повітряних сил Збройних сил України. До занять були залучені начальники штабів та оперативні чергові повітряних командувань, оперативні чергові командування повітряних сил, які безпосередньо здійснюють управління черговими силами, їх помічники і заступники. Відповідності до вимог керівних документів щорічно на початку року опрацьовуються установчі накази щодо організації несення бойового чергування з протиповітряної оборони. Відповідальні за цей напрямок в Збройних силах є командування повітряних сил. Командувач повітряних сил безпосередньо здійснює управління черговими силами і засобами з охорони державного кордону в повітряному просторі, контролю повітряного використання, правил використання повітряного простору, заходів, пов'язаних з антитерористичним забезпеченням в повітряному просторі. Такі заходи проводяться щорічно. Зборові заняття, як правило, проводяться в різних містах України. Цього разу військовослужбовці повітряних сил працювали спільно з представниками інших силових структур. Спільно зі структурами, які взаємодіють з нами з охорони повітряного простору. Це військово-морські сили наші, де ми зараз присутні. Це Державна прикордонна служба, регіональне управління Державної прикордонної служби в місті Одеси. Залучений особовий склад арсеналів баз і складів, на яких зберігається боєзапас для однозначного, чіткого розуміння вимог керівних документів, складання заліків і за результатами заліків, які складаються, буде здійснено допуск особового складу до самостійного несення бойового чергування, виконання завдань з охорони повітряного простору, охорони державного кордону. Безпосереднім керівником зазначених занять є начальник штабу, перший заступник командувача повітряних сил, генерал-лейтенант В'ячеслав Шамко. Другою локацією стали військово-морські сили Збройних сил України. У військово-морській базі «Південь» заняття проводяться з вивчення і деталізації сил і засобів, порядку їх застосування в частині військово-морських сил. Це практична частина, щоб особовий склад, який безпосередньо приймає рішення за відсутності командувача начальника штабу щодо застосування чергових сил, до яких відносяться в тому числі і сили і засоби протиповітряної оборони, які розташовані безпосередньо, перебувають на кораблях, катерах. От, особовий склад повинен мати знання з структури, зовнішнього вигляду, можливості цих сил і засобів щодо виконання завдань протиповітряної оборони. У практичній гавані військово-морської бази «Південь» військовослужбовцям повітряних сил провели ознайомчу екскурсію із флагманом вітчизняного військового флоту. Також показали комплекси з протиповітряної оборони. В ході занять слухачі мали змогу ознайомитись зі структурою, складом та можливостями сил і засобів системи управління протиповітряною обороною в Збройних силах України.